Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, та книжкова блогерка, яка постійно зникає і постійно запізнюється з важливими відео, але яку ви, надіюся, попри все любите. І я сьогодні до вас з довгоочікуваним відео, і для мене, і я впевнена також для вас, тому що розкажу про свої найкращі книги 2023 року. Як завжди, перед початком зйомки я передивилася відео минулорічне, і там я, звісно, дякую ЗСУ і говорю про те, що ми попри все вижили. В принципі, те саме я можу сказати і в цьому році, тому що найбільша моя вдячність, все моє захоплення, вся моя любов і моя допомога, вони для наших хлопців і дівчат, які нас захищають, для наших Збройних Сил, тому що без них не було б цього всього, не було б мене, не було б цього каналу, не було б мого читання, не було б цих всіх книжок і не було б взагалі б нашої країни. Тому дякую їм, дякую за те, що вони роблять, і дякую за те, що попри все, я можу сказати, що я ще прожила один рік, і що я та мої близькі рідні також живі та здорові, і те, що моє місто так стоїть неокуповане. І я також нагадую і вам, і собі ще раз, що ми маємо підтримувати нашу армію і донатити. І також нагадую, як завжди, про нашу акцію «Читаю для ЗСУ». Ми її продовжуємо. У нас є банка Монобанка, у нас є конверт від Приватбанку, у нас є PayPal. Тому долучайтеся будь-яким способом, і ми в нашому Телеграмі та Фейсбуці проводимо благодійні лотереї і також благодійні розпродажі книжок. Посилання, реквізити, все буде в інфобоксі. Я дуже прошу вас приєднатися до нашого збору. Ми обираємо ті збори, які якось стосуються книжкової теми, так, це якісь видавці, письменники, наші знайомі з книжкової спільноти, або ж це люди, яких ми знаємо особисто, наші друзі, наші рідні, наші батьки, які служать. Про все ми звітуємо завжди, розказуємо, на що потратили кожну гривню. Раз в місяць робимо такий загальний, так, звіт про те, скільки отримали і скільки витратили. Тому все прозоро. Дуже прошу вас приєднуватися і допомагати разом з нами, нашим Збройним Силам України, тому що, як я вже говорила неодноразово і постійно повторюю, це є найважливіше. У всьому іншому 23-й рік був непростим роком, якщо сказати просто так, якщо дотримуватися якоїсь цензури. Тому що продовжувалася війна, продовжувалися втрати, обстріли, продовжувалися смерті наших найкращих людей і наших воїнів, і цивільних людей. Були руйнування, було дуже багато трагічних подій, було похорони, прощання, в тому числі прощання з письменниками, з людьми, яких ми знали. Дуже було багато емоцій, мало з них було приємних, так, не знаю, наскільки ми зараз можемо взагалі повноцінно так радіти, і що взагалі відбувається з нашими емоціями і зі всіма нами. Нам всім важко, тому що ми розуміємо, що це швидше за все триватиме ще довго, так, ми десь в чомусь розчаровані, в чомусь якісь є обмануті так наші надії, десь ми там більше надіялись на якусь підтримку, десь більше надіялись на себе. Це все накладається, ми починаємо сваритися один з одним, ми починаємо злитися, ми починаємо нервуватися, і ця вся загальна атмосфера, вона такою є дуже напруженою, так, і це те найважливіше, так, що впливає. А найбільше це оце відчуття, що кожного дня, кожнісінького дня ти з кимось прощаєшся, ти когось відпускаєш, ти бачиш 30 ці всі некрологи, і це просто розбиває серце. Плюс рік був непростий в особистому плані, хоча тут, знаєте, мені якось навіть соромно жалітися, тому що я в себе вдома, я в своєму Києві, в Києві я вважаю попри все, так, попри те, що теж є дуже складні моменти, і от нещодавно був такий складний обстріл, і загинули люди, але все-таки, ну це легше, ніж, не знаю, бути в окопах, в болоті і переживати постійні обстріли. Тим не менше, все накладалося, так, я от повторюю це вже другий рік, що якось, знаєте, через те, що намагаєшся тримати себе в руках через оцю всю війну, через повномасштабне вторгнення, то дрібниці тебе просто вже виводять так з себе. Тому це все накладалося. І здоров'я, і фізичне, і ментальне, і проблеми з роботою, і не знаю, просто було все якось так складно. А тому до кінця 23-го року я просто хотіла вже хоч якось дожити, забути його, відпустити, так? І щоб 24-й був легшим та кращим. Спойлер, ні, тому що пройшло тільки півтора місяці, а мені вже хочеться кудись від нього втікати з криком. Ну, але таке. Маємо те, що маємо, так, живемо в ті часи, в які можемо жити, робимо, що можемо, щоб наближати нашу перемогу, щоб допомагати нашій армії і щоб вижити попри все, так,
так, ворогам на зло. І культура тримання так за читання для мене є теж дуже важливим аспектом в цьому виживанні. Тому будемо сьогодні говорити про книги в читацькому плані, хоч в якомусь так, цей рік був досить хорошим. Не завжди був настрій і можливість читати. Ви знаєте, що я і на відео з'являлася дуже рідко, тому що, ну, от просто не було ніякого часу і ресурсів. Були місяці, де я читала там 2 книжки в місяць. Ну, це для мене як нічого, так? Але потім восени зі мною щось сталося, на мене напало просто якесь велетенське натхнення до читання, і я читала дуже багато класики, читала дуже багато якихось книжок про класиків, якихось складних книжок, і кожна з них настільки мені подобалася, я була просто на якомусь, знаєте, такому гребені захоплення, і це настільки сповнювало мене силою, і про ці класні книжки я сьогодні теж розкажу, про якісь такі неймовірні знайомства, які сталися зі мною в цьому році. Я прочитала 91 книжку зі 100 запланованих, хоча я думала, що їх буде набагато менше, ну я там не старалася так догнати цю мету. 100 книжок – це в мене така стандартна ціль зазвичай, але от вийшло навіть 91, дуже-дуже навіть непогано, власне, якраз за оці останні місяці, де я читала по 12 книжок в місяць, там по 10 книжок, і причому всі з них були практично хорошими. Так? Тому так, також я відвідувала багато книжкових клубів, ми частіше збиралися з нашими буктюберами, з тими, які в Києві, на такий собі імпровізований книжковий клуб. Ми там трішки говоримо про книжки, ну а потім говоримо про всіляке різне. Дуже дякую дівчатам за ці зустрічі, теж вони мене дуже зігрівали. Ну і плюс, звісно, ще раз за наше спілкування в нашому чаті. Він розширюється, стає все більше людей, але це дуже приємні знайомства і це та спільнота, яка мене тримає, яку я дуже-дуже люблю, яка завжди підтримує якісь класні ініціативи, тому просто підписуйтесь на наші групи в Телеграмі та в Фейсбуці «Буктюб українською». Там є всі наші відео, тому що всі наші буктюбери просто-просто прекрасні. Люблю їх. Також я продовжувала ходити на клуб «The Ukrainians». І окрім таких великих зборів, які зараз там організовую, там є навіть записи, можна їх, до речі, переглянути з класними лекторами. Ну, не лекторами, а як учасниками, так, обговорення. Але через те, що тепер говорять тільки модератор і 2 спікери, а інші тільки слухають, нам з дівчатами не вистачало, власне, якогось обговорення. І ми створили такий, знаєте, підклуб The Ukrainians, де ми збираємося разом і ще допроговорюємо наші враження про книжки, і не тільки про книжки. Це теж ця компанія жінок, це щось неймовірне. Це просто велетенський подарунок, який для мене був у цьому році, тому що це такі прекрасні люди, такі глибокі, такі цікаві, такі інтелектуальні, що я просто кожного разу приходжу з цих зустрічей і така, о Боже, як добре, що вони в мене є, як добре, що я познайомилася з цими людьми, ми тепер збираємося, не знаю, там, поколядувати до когось на день народження, на каву, і це дуже-дуже класно, і загалом люди, це те, що тримало в цьому році, дуже було багато зустрічей, дуже було багато знайомств, і всі вони знову ж таки були в мене пов'язані саме з книжками, тому книжки – це чудово, книжки об'єднують, українська література об'єднує, і хоча б в цьому так я можу подякувати 23-му році, тому що всьому іншому було складно. Так. Ну, тепер закінчується свій такий дуже, не знаю, філософський, емоційний вступ, і давайте перейдемо вже, власне, до книжок, які я прочитала, і які з них я вважаю найкращими в 23-му році. Як завжди, починаю з дитячої літератури, і так само, як в минулому році, це буде книга Мета Гейга, але не хлопчик на ім'я Різдво, а дівчинка, яка врятувала Різдво. А з цією книжкою я так само починала свій рік, і вона так само мені дуже сподобалася. І спойлер на відео майбутнього року, там знову ж таки буде Мет Гейг, там буде продовження цієї серії «Баточко, Різдво і я», яку я теж читала на початку року, яка теж мені дуже сподобалася, і взагалі я просто в захваті від цієї серії. Ця книжка розказує про дівчинку Амелію. Вона є ж жотрускою, її мати помирає від бідності, від хвороби, її забирають в робітний дім. І тут дуже такі сильні вайби Дікенса. Похмурий Лондон, все погано, над дітьми знущаються, їх там тримають так в страшних умовах, не дають їм їсти. Але це ж Різдво, і треба не втрачати надію попри все. І відбувається багато різних подій, так, пролітає баточко Різдво, вони знайомляться з Амелією, вони рятують
святкують Різдво, вони відновлюють надію. Це дуже хороша книжка з дуже гарним сенсом, з дуже гарними ілюстраціями. Я одне витримала велике задоволення, і хоча вона дитяча, але я не знаю, мені дуже-дуже подобається ця серія, і напевно, що вона така одна з найулюбленіших моїх різдвяних. Ще одна така ж серія – це Том Флетчер. Цього разу це «Різдвозавр» та «Список нечемнюхів». Це вже теж третя книга з цієї серії, здається, остання. Є там ще якісь оповідання, комікс, але з таких основних це вже, на жаль, остання історія. Я теж дуже люблю цю історію про Різдвозавра. Тут ми знову дізнаємося так про нашого хлопчика Вільяма, який дуже любить Різдво, який знайомий з Сантою, з Різдвозавром, власне. Але сталося щось просто неймовірне. Він потрапив в список нечемнюхів. Як так сталося? Чому це сталося? І що він може з цим зробити? Хто йому допоможе в цьому всьому? Хто там ще є такі теж нечемнюхи? Ми дізнаємося в цій книзі. Вона весела, вона класна, тут багато пригод. Єдине, що знаєте, коли декілька разів нам розказують, що ну от там, якщо ти нечемний, якщо ти не робиш чогось добре, ти ніколи не отримуєш подарунків. Це не завжди мені подобається, але тим не менше, я розумію так сенс цієї книжки. І до чого він спонукає дітей, вона гарно закінчилася, і мені б дуже хотілося, щоб було б або якесь ще продовження, ну або я знаю, що в цього автора є інші дитячі книжки, дуже хочу їх прочитати, тому що ну, він неймовірно класно пише і теж дуже гарні ілюстрації. І третя книжка, вона буде на зовсім невеселу тематику, але вона настільки важлива, і вона теж настільки мене вразила, що я просто хочу якось особливо вам про неї розповісти. Це «Марія Правда. Там, де тече Ятрань». Це книжка про Голодомор. Це книжка, яка розказує про цю страшну подію для дітей. І знаєте, це дуже чутлива тема, це дуже болюча тема. Навіть з дорослими про це важко говорити, так? Тому що ну, для мене вона дуже-дуже складна. Але Марії вдалося щось неймовірне. Вона зробила дуже хорошу історію, яка зачіпає, яка болить, яка розказує, що було насправді, але яка, мені здається, не травмує надмірно. Я знаю Марію з Інстаграму, вона теж писала про книжки, і не знаю, скільки вже років була підписана на її профіль. І коли вона почала писати дитячі книжки, в неї перша книжка теж на таку важливу тему, вона говорить про рак, і теж в цій книзі є дуже сильна така особиста так складова, в цій книзі теж. Тут в кінці є післямова авторки, від якої я розплакалася ще більше, ніж від самої історії, тому що вона дуже зворушлива і знову ж таки стосується так особисто родини Марії. Я цю книжку побачила в книгарні, купила і читала її в той самий вечір, коли чекала службу в церкві. І така була, знаєте, тиша, віяв вітер за дверима, і в церкві якраз горіли свічки, тому що це був тиждень пам'яті жертв Голодомору та репресій. Я прочитала її і була просто вражена. Мені було і боляче, і якось так давала ця книжка надію, тому якщо ви хочете з дітьми поговорити про цю складну тему, я думаю, що ця книжка – це дуже добрий варіант. Я дякую Марії, що взялася за таку тематику і що зробила це настільки чуйно, настільки тонко і настільки, не знаю, з великою любов'ю. Дякую за історію хлопчика Тимоша, дякую за цю прекрасну книжку і вам теж її рекомендую. Повірте, навіть попри складність теми, вона дає надію і вона має в собі дуже-дуже багато світла. Наступна категорія – це нонфікшн, а точніше мемуаристика, спогади, листи, біографії, тому що саме таку літературу я здебільшого читала в минулому році. І перша книга, чи точніше книги, про які хочу розповісти, це не просто моє найкраще читання, це моє знайомство року, тому що я говорю про Агатангела Кримського і про його епістолярну спадщину в двох томах. Я прочитала його Андрія Лаговського і відкрила це листування, яке ми якось так майже випадково так купили теж десь рік тому в «Науковій думці» в Києві в книгарні. Ми купили листування, ми купили нариси про нього, там статті, і також збірку його сходознавчих праць. Тому що, ну, я знала, що є такий Кримський, що він визначний науковець, Євген теж щось там прочитав був про нього якусь згадку. І от він запалився, що треба знайти якісь його тексти, ми купили, поклали їх, і все було прекрасно. Але коли я прочитала Андрія Лаговського,
і почала щось шукати так і про біографію цього автора, і відкрила ці листування, знаєте, в мене сталася, не знаю, якась закоханість, напевно. Я такого відчуття до автора і до його текстів, і взагалі до його особистості не відчувала ще зі школи, щоб я була настільки такою захопленою. І в першу чергу, так, він геніальний науковець, геніальний перекладач, талановитий, прекрасний письменник, поет, і там ще дуже-дуже-дуже багато всього-всього, але в першу чергу для мене він прекрасна людина. Нервова, емоційна, тонка, ранима, яка робить помилки, з якою я там не завжди згідна в деяких моментах, яка буває впертою, але це така людина, з якою хочеться дружити, попри всю її складність. А з ним було важко, мені здається. Не того, що я не знаю, хоч якось можу дорівнятися, щоб дружити з такою людиною, як Агатангел Кримський, але ну, от насправді хотілося якось, не знаю, бути з ним, допомогти йому, обійняти його, сказати, що я тебе розумію, я розумію, як ти себе почуваєш, я розумію, що тобі там боляче від цього всього, тому що він сам такий щирий. Він в цих листах може просто розповісти про те, як він почувається. А що в нього була панічна атака, що в нього був якийсь там складний період, так, депресивний. Він це говорить не тільки своїм друзям, він інколи це говорить якимось там, не знаю, колегам, так, редакторам, але знайомим людям. Він може щиро розповісти, що він відчуває, навіть якщо він сам не до кінця розуміє, так, що з ним відбувається. А він тут дуже багато говорить про націоналізм, про його шлях до українства. Агатангел Кримський по крові, так, взагалі не українець. Але те, як він бачив ідею України, це настільки революційно. З одного боку, так, ми бачимо такого, десь, можливо, трішки переляканого, зляканого чоловіка з нервовими якимись проблемами, так? А з іншого боку, дуже впертого і дуже войовничого. Він готовий оцю національну ідею захищати прям так, знаєте, серйозно. І Агатангел Кримський є одним з засновників Української академії наук, якому ми завдячуємо тому, що ця академія з'явилася і проіснувала. Він дуже довго був неодмінним секретарем цієї академії, навіть коли прийшла радянська влада, він до останнього там її захищав, намагався якось втримати цю всю структуру. Звісно, що йому не дали цього зробити. І другий том, він в цьому плані дуже такий сумний, тому що от в основному стосується саме справ академії, і він намагається зі всіма, знаєте, порішати вопроси, користуючись так своїм авторитетом, щоб врятувати своїх друзів, себе і академію. Йому, звісно, це не вдається. Його, в принципі, вбиває радянська влада. І це було боляче. Це, знаєте, це так було, ніби я прийшла з ним якось це все життя. Я не знаю. Я захоплена Кримським. Я хочу про нього дізнаватися більше. Я хочу читати інші його тексти. Я хочу читати його сходознавчі тексти. Я просто хочу ходити за кожним з вас і говорити, що ви маєте дізнатися більше про Агатангела Кримського. Я планую уже от декілька місяців якісь великі декілька відео, напевно, що про нього, про його творчість, про різні іпостасі його творчості, його діяльності, щоб трішки розказати так про свої враження, про те, ким він був, тому що, ну, як ви бачите, я просто захоплена, я дуже дякую цьому року за те, що я якраз познайомилася з Агатангелом Кримським, дуже його люблю і дуже хочу, щоб ви також його полюбили. І ще одна книжка, вона теж стосується його, це Соломія Павличко, її праця «Націоналізм, сексуальність, орієнталізм. Складний світ Агатангела Кримського». Я її читала в електронному варіанті, тому що, на жаль, немає перевидань цих прекрасних праць Соломії Павличко, а в паперовому я його колись не встигла придбати. Я думала, що це буде складна книжка, але я її просто теж отак от проковтнула. Виявилося, що це не закінчена праця, якраз Павличко над нею працювала, і така дуже перечасна, дуже трагічна смерть забрала її від нас. Не закінчила вона цей текст, але, знаєте, упорядники отак його й дали. Так? Щось там було повністю закінчено, щось було якимись уривками, щось було зрозуміло, що так вела вона якусь свою думку або записувала тезисно, що би вона хотіла тут пояснити, але не встигла цього зробити. І це було також цікаво так заглянути і в таку майстерню авторки цієї, як вона працювала з текстами науковими. Але, звісно, що я була б набагато більш щаслива і рада, якби вона змогла закінчити цю працю, ще дуже-дуже багато інших праць.
ну, але, на жаль, така невблаганна і сумна доля. В цій книзі вона якраз розповідає так про Кримського, по-перше, його ставлення до нації, його пошук української ідентичності, потім його сексуальність, тому що є дуже багато спекуляцій про те, чи був він гомосексуалістом, чи не був. От, і Павличко, вона перше каже, що, ну, там може бути неочевидно, потім починає прямо це стверджувати. Я не знаю, насправді мене ця тема трошки зачіпала, так? Тому що важко говорити про якісь такі речі з людиною, яка вже не може сама пояснити, що з нею було. Можливо, дійсно, там в нього була якась певна сублімація чи заганяння кудись, а може він просто був дуже емоційним, дуже таким, не знаю, сприятливим. Я не дуже от хотіла б саме це обговорювати, бо це для мене якась така більш особиста штука, але так як Павличко це розказує, тобто от воно дійсно може бути так, може бути сяк, вона це аналізує через призму так якихось теорій, це теж було цікаво, ну і також про його орієнталізм, про його любов до Сходу, про його працю на цьому, на цій ниві. Це було неймовірно цікаво, ця книжка дуже легко читається, тому якщо десь знайдете, обов'язково беріть і теж читайте, дізнавайтеся, тому що Соломія Павличко зробила просто прекрасну роботу, і вона теж в ній дуже якось так по-особистому ставиться до Гадангела Кримського, розказує багато про його життя, тому що це той випадок, щоб зрозуміти його праці, зрозуміти його художні тексти, треба знати також і його життя. Він себе виливав це все. Він просто от існував в цих текстах, по-своєму це опрацьовував, дуже був такою самозаглибленою, мені здається, людиною, тут теж, не так стверджую, або почитала його листи. От, але це теж була прекрасна книжка, дякую авторці за це і теж вам її рекомендую. Так, видихаю поки що з Кримським і переходжу до інших прекрасних особистостей, які мене захопили в цьому році. Наступна книжка – це Віталій Ханко «Опанас Сластьон». Теж чудове дослідження, воно написано трішки в такому специфічному так стилі. Там є якісь повтори, там, ну, от, видно, що це така, знаєте, українська наукова книжка. Десь вона буває якось так, ну, там, всього забагато, от. Але, з іншого боку, вона дуже багато розказує про Сластьона і розкриває його багатогранність. Що він тільки не робив. Тут класно про його навчання в Росії, в академії, ну, тому що на той час це була єдиний спосіб, так, закінчити якесь навчання. Як він своїми друзями, так, українською діаспорою, як вони намагалися відшукати в цих московських, так і петербурзьких архівах, якісь стародруки українські, якусь інформацію про історію України, і це все перепрацьовувати так в своїх художніх текстах або якось копіювати. А взагалі, що вони робили для України в той час? Як він був дотичний до створення різних музеїв? А що він робив для кобзарства, для художнього, для архітектури, для створення українського модерного стилю? А як він був тим, хто, в принципі, спричинився до появи прекрасного зразка українського модерну? Це будинок Полтавського земства, або тепер Полтавський краєзнавчий музей, який зробив Кричевський. Я обожнюю цю будівлю, я обожнюю Кричевського, і от саме Сластьон – це той, хто, в принципі, так з'єднав ці всі людей, які замовляли, самого Кричевського, людей, які обирали, щоб це все стало дійсністю. Він багато досліджував і музику, і фольклор, і народне мистецтво, і викладав. Ну, просто стільки всього зробила ця людина, і дуже прикро, що багато з його спадщини було втрачено. І через недбалість, і через неуважність родичів, і через те, що ми, як суспільство, дуже погано бережемо загалом свою культурну спадщину. Ну і, звісно, в першу чергу через Російську імперію, пізніше радянську владу, який Сластьон, звісно ж, не подобався. Але книга прекрасна, особистість ця прекрасна, теж обов'язково про це окремо поговорю, теж була в захваті, що цю книгу прочитала. Ще одна така ж сама книжка. Боже, я от на цих біографічних нотах відчуваю, наскільки я набираю такого, знаєте, емоційного розгону. Ну, але я просто не можу. Це дійсно те, що мене надихало в минулому році. Це Йосип Гірняк, його спомини. Я про неї вже вам багато розказувала в одних з книголовів. Це актор, який працював в театрі Курбаса, не тільки в театрі Курбаса, він взагалі розказує так і про західноукраїнський театр, про свій шлях в театрі, як він познайомився з Курбасом, як він пізніше був так в Березолі, і як закінчилася ця історія, і там трошки так також наприкінці є про те, як він вже був в діаспорі, і там він теж продовжував свою театральну діяльність. Це дуже хороші спогади. В них дуже багато якихось деталей, в них багато і особистого,
нього і в першу чергу дуже багато про Курбаса. І читати про нього від людини, яка була з ним поряд стільки років, яка була провідним актором в його театрі, яка брала участь в багатьох виставах, і він там описує, як вони працювали, як вони робили цю виставу, як Курбас змінював свої підходи так до роботи з кожною виставою. Це такі речі, які до нас не дійшли, тому що їх не встигли записати. Курбаса було знищено, Куліша було знищено, багатьох акторів було знищено. І такі свідчення, вони просто безцінні. Я дуже рада, що ця книжка вийшла, перевидалася так в Україні, в прекрасному оформленні. Я вкотре це скажу, я просто в захваті від цієї книжки. Тут дуже багато фотографій. Коли Гірняк так говорить про якусь виставу або про якісь події, про якихось людей, тут є багато ілюстративного матеріалу, плюс можна щось ще догуглити. Теж, навіть якщо вам здається, що ви не дуже там прям цікавитеся театром, вам ця книга потрібна. Повірте, дуже багато цікавої, прекрасної інформації. І ще одна книга уже не про українського актора, але теж про того, який дуже важливий для нас. Це Меттью Перрі і його друзі, коханки і велика халепа. Я цю книгу читала десь в липні, за декілька місяців до смерті Меттью Перрі. І це була книга, яка мене здивувала, яка зробила мені боляче, і яка одночасно мене дуже сильно підтримала в той момент. Тому що я була шокована, так що в той час, коли ми захоплювалися смішним, прекрасним актором, який досягнув успіхів, він цілий час почував себе просто в якійсь темній прірві. Так. Він переживав страшну хворобу, тому що це хвороба, залежність – це хвороба. Наркотики, алкоголь та інші неприємні так речі. Як навіть, коли він досягнув того, про що він мріяв все життя, слави, захоплення, прекрасних ролей, грошей, він все одно не почувався щасливим. Це дуже боляче було читати, і я впевнена, що цю книжку Меттью писав сам, тому що вона дуже кострубато написана. Видно, що він там перескакує, так, він якось дуже щиро це все описує, взагалі починає цю книжку з того, там, що з ним сталося, з дуже таких, навіть огидних моментів, але просто викладає це все перед нами, як це все було. І це така книга, знаєте, застереження. Видно, що йому дуже хочеться попередити інших, йому хочеться допомогти також іншим. Так, він не міг керувати собою, він не міг ніяк вибратися з цієї просто страшної, чорної, емоційної ями, але попри все йому дуже хотілося допомогти це зробити іншим. І ця книга потрапила до мене в такий правильний момент, коли я сама так почувалася, коли я сама там звинувачувала так себе в чомусь, коли я розуміла, що, не знаю, вся моя робота не має сенсу, і коли дивишся на приклад Меттью Перрі, який мав, в принципі, все, який мав, просто життя мрії і теж не почував себе щасливим, не те, що це мене заспокоювало, так, але це мені нагадувало просту істину, що недосягнення роблять нас щасливими. Не якась там, кількість грошей, кількість визнання, кількість роботи і всього-всього-всього іншого, а наше самопочуття. Він тут трошки описує так про причини того, всього, що з ним було. І вони не тільки в тому, що, він дорвався до слави, так, але набагато-набагато глибші, наскільки йому було важко з цього всього вибиратися. І так, є люди, які можуть зупинитися, а є люди, які не можуть. І я, читаючи цю книжку, я розуміла, що тут немає його вини, а просто погані обставини, погані якісь фізичні особливості, але в цій книзі також багато радісних моментів і моментів, які дають надію. Він тут пише, що він уже 2 роки чи більше не вживає нічого, і він ще має надію пожити, він ще має надію зробити щось хороше, він ще має надію щось в своєму житті виправити. І коли я почула новину про його смерть, це мене неймовірно якось зачепило і зранило, здавалося б, так, десь якийсь там далекий голівудський актор, але і через серіал «Друзі», так, і через цю книжку, і через те, як він про це все говорив, мені таке було відчуття, що це дійсно пішов хтось з моїх близьких. Здавалося б, стільки смертей навколо, і кожен день когось ховаємо, за кимось плачемо, але і Меттью мені було дуже шкода. Але надіюся, що хоча б там йому нарешті легше, і він вже не відчуває такого болю, і не відчуває такої темряви, тому що це дійсно дуже страшно. Але книгу вам раджу, вона хороша. Не те, що вона, там дуже вишукано написана, але, як на мене, вона є важливою, і мене особисто вона дуже сильно підтримала. Далі хочу
поговорити про репортаж, тому що це один з моїх улюблених жанрів, і тому що я знову ж таки його трошки читала в минулому році. І перші дві книжки будуть від польських авторів, які я читала в рамках акції «Читай польське», про яку я вам розповідала. І я думаю, що в цьому році таких книг буде ще більше, тому що я підписалася на оцей додаток «Легімі», де можна читати книжки або слухати аудіобуки польською мовою. І також, до речі, я там виявила, що там є книжки і англійською мовою, ну такий собі вибір, німецькою мовою, і дуже багато книжок українською мовою від КСД, від Вівату, від Богдана та багатьох інших видавництв. Тому я зараз просто насолоджуюся, тому що ти платиш підписку і читаєш, слухаєш просто безрозмірно. Я дорвалася нарешті так до польських книжок, і до польських авторів, і до польських репортажів, тому думаю, що буду багато читати в цьому році. Ну, а поки що розкажу про ті, які були в 23-му. По-перше, це Агнішка Клеса Шін, «Полька в Кореї. Як живеться в краю кік-попу, кімчі і самсунгу». Це книжка про Південну Корею, як ви зрозуміли. І, знаєте, я не скажу, що дуже там цікавилася цією країною, або ж взагалі так оцим азійським регіоном. Але прочитавши цю книжку, я просто перетворилася в таку, знаєте, теж захоплену істоту, яка підписалася на всі можливі блоги, які знайшла про Корею, яка підписалася на різні профілі з фотографіями з Кореї, а потім із Японії, тому що дуже мене захопила ця книжка. Люди в відгуках своїх писали, що вона не розказує чогось там такого нового про Південну Корею, але так як я не знала нічого, то мені було дуже цікаво. Вона написана легко, вона говорить про дуже різні теми, і авторка там порівнює, так, як, наприклад, роблять поляки там, чи як вона там думала, треба робити, коли приїхала зі своєї країни. Ну і як насправді там відбуваються якісь культурні там чи побутові речі, чи там пов'язані з освітою, так загалом з життям в Південній Кореї. Власне, про північну там теж згадується про цю всю ситуацію. Тому мені було дуже цікаво, так як ми все-таки з поляками маємо багато спільного, так, то дійсно деякі традиції корейців мене просто вражали. Ну і також в книзі було трохи фотографій, вони багато подорожують зі своїм чоловіком, вона одружена з корейцем. І вона от показувала теж ці фотографії. Деякі речі мене прямо надихнули навіть в моїх робочих питаннях. Тому я просто була захоплена. Дуже класна книжка. Я ж кажу, я після неї підписалася також на відеоблог цієї авторки. Залишу вам посилання в інфобоксі. Обов'язково перейдіть. Вона там багато розказує теж про різні теми. На її інстаграм. Ну і познаходила інших таких блогерів. Тому що мені тепер дуже цікаво, так, як це все відбувається. І дізнатися більше про Південну Корею. Мені вони здаються такою цікавенькою країною. І дуже б хотілося туди поїхати, тому що там дуже гарна природа. Дуже гарно, коли там все цвіте, і дуже красиві палаци. Я просто дивлюсь зараз ці всі фотографії, ці всі фото, і я просто захоплена. Наступна книжка не така весела і приємна. Це Войцех Тохман і його «Історія на смерть та життя», яку я теж читала в рамках цієї акції. Войцех Тохман приїжджав на книжковий, на форум видавців у Львові. Я була на його презентації, і мені дуже сподобалося, як він говорив, тому що в нього якась бездонна людяність, і він дуже правильно так говорив про геноциди, про вцілілих, про те, що можна чи не можна від них вимагати і просити, тому я була теж дуже захоплена і взялася за цей репортаж. Він нам розказує про героїню, яку засудили на довічне за участь в вбивстві. Там їх було троє, двоє хлопців, і вона, в принципі, вона не брала участі безпосередньо в вбивстві, вона просто якось не зреагувала, так? Була ніби як співучасницею, але їм всім трьом дали дожиттєве. І от там інші люди, так, і інша репортажистка намагалася якось з нею поговорити, написати про це все, щоб її виправдали. Вона там просиділа майже 30 років, мені здається. Вона просила про помилування, і їй цього не давали, хоча вона себе там прекрасно поводила. І, в принципі, дожиттєво їй дали тільки через те, що родичі так загиблої вперлися, що ну як це так, що жінка брала в такому участь, значить вона теж заслуговує на довічне. І Войцех Тохман, він не виправдовує так цієї дівчини, але ну їм там було щось 17 чи 18 років. Вона багато що зрозуміла,
розуміла, так, вона хотіла якось це все виправдати. І він на основі цієї історії багато розказує нам про правову систему Польщі, про польське суспільство, про польські газети, багато про тогочасну владу, польську владу, яку він дуже не любить. Він про це неодноразово згадує і в своїх виступах, і в своїх книжках. І здавалося б, це дивна історія. Ну, типу, це історія людини, яка вчинила страшний злочин, попри все. Навіть якщо вона там безпосередньо так не вдаряла цю жертву, а просто була в сусідній кімнаті. Але так, як він це розказує, плюс він ще розказує про іншу цю авторку-репортажистку, яка писала про це все, потім він розказує ще про, говорить так з різними, там, не знаю, теж журналістами, репортажистами, психологами, захисниками і так далі. Він розказує про ці всі суди і розказує про фінал цієї історії, не буду вам його говорити, але я дуже вболівала за те, щоб цю жінку випустили. І знаєте, можливо, це дивна тема, можливо, це дивне виправдання, але ця книжка неймовірно гуманна. І у ній настільки відчувається любов автора до людини і намагання так все-таки вірити, що вона здатна змінитися, тому що це, в принципі, сенс наших в'язниць, так, нашої системи цієї всієї, що, в принципі, ми маємо там, не знаю, не вбити людину, так, а маємо дати їй можливість виправдатися. Тому це була чудова книжка. Вона мене настільки просто, не знаю, вразила, що я дочитала її, мені хотілося кудись бігти до автора, з ним говорити і йому дякувати за неї. Тому в цьому році в мене теж план на декілька інших його книжок. Він дуже важко пише, він пише про дуже важкі теми. Це нелегке читання, але мені дуже хочеться знайомитися з ним далі. І ще одна книжка, це вже українська авторка Катерина Зарембо «Схід українського сонця». Це історії Донеччини та Луганщини початку 21-го століття. Це історії про українські громади, дивно звучить, українські громади, про якісь спільноти, які творили так оце обличчя Донеччини та Луганщини, які робили якісь цікаві ініціативи, і які були якраз україноцентричними, так, а не націленими на руський мір. Їх було багато, і ми не можемо просто викреслити схід, сказати, що там всі не знаю, там за Росією чи щось таке. Ні, це неправда. І історично це було неправда, і в 21 столітті це теж була не правда. Тому я дуже з такою великою насолодою цю книжку прочитала. Ну, і десь, звісно, навіть і болем, тому що багато з цього всього було знищено, що деякі спільноти, там, проекти так переїхали кудись на неокуповану частину України. І авторка теж пише про це з великою любов'ю. Дуже мені сподобався розділ, який розказував про лемків, тому що це таке дуже мені близьке. Я знаю, що там була, напевно, що є велика громада лемків, яких туди переселили так з Польщі ще тоді, в тих 40-х роках. І виходить, що зараз вони знову мусили, не зараз, в 14-му році, вони знову змушені були втікати. Це така дуже трагічна історія. Але от авторка теж про них згадує. Дуже багато було для мене нового, несподіваного. Тому я вважаю, що якщо у вас є хоча б якийсь стереотип про український схід, вам потрібна ця книжка. Звісно, що ми не говоримо, що він був там суцільно так український, що там не було якихось проблем, так вони були. Але все таке, знаєте, абсолютно чорне. І такі історії нам про це нагадують. Плюс дуже гарна обкладинка. Тому теж важлива книжка, добре написана книжка, з фактажем книжка, але разом з тим розказує багато якихось таких історій так окремих людей, окремих особистостей. Тому дуже-дуже вам її рекомендую. І ремарка до цих польських репортажів. Я вам залишу в інфобоксі посилання на такий собі промокод, який дає змогу використовувати цей додаток Legimi протягом місяця безкоштовно. Це дає доступ вам до всіх електронних книжок та аудіокнижок. Ви можете спробувати, якщо захочете залишитися або там, не знаю, вибрати якусь іншу підписку. Я зараз теж такою користуюся. У мене поки що перший такий собі пробний місяць, але я точно буду продовжувати. Тому, якщо вам теж цікаво, ви хочете попробувати читати польською, то посилання в інфобоксі, обов'язково ним користуйтеся і матимете місяць безкоштовного читання та слухання. Далі переходимо до поезії, яку я продовжую читати практично кожного дня, і зараз розкажу про свої улюблені збірки. По-перше, це Олег Лишега «Зима в Тисмениці». Це було моє знайомство з автором і дуже вдале, тому що Тисмениця – це дуже близько до моїх рідних місць. Я це місто проїжджала тисячі разів, коли їхала в Франківськ, коли ми там подорожували. І коли він згадував якісь місця, я просто розуміла, про що він говорить. Плюс тут були якісь певні такі регіональні моменти, які я як місцева теж розуміла. Ну і до того ж, це просто дуже хороша поезія, вона така
природоцентрична, так, тут багато про річки, риби, рослини, тварини, місяць, небо, десь така, знаєте, первісно-міфологічна, ось, дуже вона мені цим відгукувалася, і також біографічно, тому що тут багато то щось згадує, то розказує, так, ми ніби як слідкуємо за автором, і вся ця збірка складається в певну історію, мені взагалі подобається, якими виглядають ці збірки в Абаби Галамаги, ну, от, як саме вони складені, тому це було чудове читання, тепер хочу ще, хочу глибше і обов'язково буду перечитувати. Наступна збірка – це Атила Могильний «Київські контури». Теж автор, який я отак відкрила цю книжку, прочитала перший вірш і зрозуміла, що ось, це він, це мій автор. Тому що він дуже гарно пише, боже, я вже 2 роки просто регулярно читаю поезію, але я взагалі не вмію її описувати і передавати свої враження, окрім якихось загальних слів, тому що це дуже важко. Але, ну от повірте, настільки воно мені все якось відгукувалося, по-перше, тут багато Києва. А я дуже люблю, коли Києва багато, так, в поезії, в прозі, в якихось згадках. По-друге, це така складна за формою поезія, в ній багато емоцій, тут багато є, ну, такої умовної, так, любовної лірики, вона така, не знаю, мені десь навіть антична чомусь, так, така, ну, і строга, і емоційна, і історична, тут багато про княжу там добу, про якусь історію українську, і це все, знову ж таки, в неймовірно складній, класній формі, але мені дуже прикро, що ось ця книжечка – це все, що написав Могильний, все, більше немає, буду до неї повертатися, і вам теж дуже рекомендую, неймовірно сильний поет, ось, тому рада, що нарешті з ним познайомилася. Ще одна збірка, не збірка, а поема, яку я прочитала, це Теодозій Осмачка, поет. Я вже вам розказувала про Осмачку і про те, як я захоплююся його прозою, яку я читала, а тут я взялася за поезію. Ця книжка – це першодрук цієї поеми, яка виходила за кордоном, і саме от в цьому виданні я читала її, мені це дуже сподобався, був такий незвичний досвід, хоча я так дуже, знаєте, легенько її там тримала, ну, коротше, дуже, дуже обережно її читала, от, і зараз теж так обережненько вам показую. Я про цю поему почула вперше в Шевельова в одному з його есеїв, він дуже хвалив Осьмачку саме за це, я загорілася, що я хочу її прочитати, це було дуже непросте читання, я далеко не все зрозуміла, тому що навіть сюжетну фабулу тут зловити було тяжко. Це, власне, історія про становлення поета, але в часи радянських репресій. Автор писав цей текст уже після того, як він був за кордоном, після, знову ж таки, переслідувань, після його перебування в психіатричній лікарні примусово. Він так і не оговтався після цього, він мав проблеми з психікою. От, і цей текст, він теж дуже складний, дуже химерний, дуже такий потойбічний, дуже такий, знаєте, просто пекельний якийсь. Він не стільки, ну, тобто там відчувається, вчитується якийсь такий фактаж історичний, так, що відбувається з цими героями, але це більше все в такому міфологічному значенні, метафоричному, ось. Дуже сильний текст, але треба якось його буде ще з якимись поясненнями перечитати, тому що, ну, от не все я зрозуміла. Він написаний в одному такому розділі, тому от читається прямо в цьому ритмі. В ньому дуже складна лексика, такі цікаві слова підбирає тут Осьмачка. Але саме через те також воно дуже і важко читається, але насправді це геніально. І ще одна книга, яку я читала практично майже весь рік, тому що вона велика, це Ірина Желенко «Євангелія від ластівки». Ось, це таке було вже моє нарешті ґрунтовне знайомство з цією поетесою. Ця книжка в мене лежала біля ліжка, я її читала перед сном, там по одному, по два вірші, і дуже було приємно з нею проводити час, але якщо рання Желенко, це така, знаєте, легкість, це захоплення життям, це насолода від життя, це радість від простих речей. Там багато про побут, про її сім'ю, про дітей, про котиків. Також там дуже багато таких фантастичних якихось там моментів, так? Якихось, не знаю, казкових десь навіть. А потім зріліша Желенко, вона вже така більш глибока, вона знову ж таки про стосунки, про дружбу, про складнішу любов. А вона про осмислення якихось там, не знаю, народних традицій. Тут є такі дуже класні поеми, які дуже, не знаю, по-різному так написані, і в них є і саркастичні, і смішні, і сумні ноти. Але Желенко
уже після Чорнобильської катастрофи і після незалежності України. Це досить депресивно і складно, а вона дуже багато нарікає і багато що не подобається так в цьому суспільстві. І мені це десь місцями навіть було дивно і боляче, тому що десь вона справедлива в своїй критиці, а десь, ну не знаю, вона критикує більше там, ніж радянський час. Але тим не менше, це дуже хороша поезія. От вона досить легко читається, дуже гарно пише ця поетеса, тому теж рекомендую від себе. Далі моя улюблена категорія цього року, тому що це українська класика. Я її трохи читала, і практично всі ці тексти війшли в найкраще цього року, тому що наша література прекрасна. Розпочну я з перечитування. Це Володимир Виниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Читала його вже вдруге на книжковий клуб, і вдруге мені дуже сподобалася ця книжка. Це книга з розділу «Романи про мудаків, які нам подобаються». Романи, а не мудаки. Знаєте, як Степан Радченко з міста Підмогильного, який книжку, яку теж я дуже люблю. Так і тут цей наш герой, Кирпатий Мефістофель, це людина, яку, ну, якій не можна співчувати. Це просто якась, не знаю, аморальність, так? Звісно, що в ньому є хороші моменти, але певні речі, які він робить, вони дуже страшні. І при перечитуванні вони мене так само сильно вразили, і я не знаю, я не можу його зрозуміти, не можу його виправдати. Але Виниченко прекрасний. Він сам як особистість теж не дуже був приємний, але письменник чудовий. Це дуже такий новочасний так, текст, там багато про нові стосунки, нові сексуальні стосунки, нове так становлення чоловіків і жінок в суспільстві, про Київ того часу, про те, як влаштоване життя в місті того часу. Тому це було класно, це дуже добре написано. Це ставить багато складних моральних дилем і перед нашими героями, і перед нами, як читачами. Так? Ось це не однозначний так, текст, як я от говорю, що він Мефістофель і все. Ні, є нюанси. От, тому теж вкотре рекомендую, думаю, що повернусь до цього роману і хочу нарешті хоча б щось інше Виниченка прочитати, бо поки що, здається, це от тільки записки і, можливо, ще якась коротка проза. Наступний текст, я вам про нього вже розповідала багато, це Майк Йогансен, подорож ученого доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Читала я не в цьому виданні, а в іншому такому великому з авангардними картинами, але показую це з неканонічного канону. Це дуже іронічний, саркастичний, складний, експериментальний текст, який нам розказує про різних фантастичних так героїв. Все в цьому тексті постійно змінюється, все в цьому тексті є грою, і все в цьому тексті є не тим, чим здається нам спочатку. Ну і автор, в принципі, нам чесно в цьому признається. Він постійно так влазить всередину і розказує нам, що він має на увазі, але ми йому не дуже нібито віримо, так, і чекаємо, коли ж, власне, буде хеппі-енд у нашої Альчести з його Леонардо, але роман не про те, і ви це зрозумієте в кінці. Це, з одного боку, дуже було смішно, мені дуже подобається гумор Йогансена, з другого боку, як я вже говорила в тому огляді, там була якась така, знаєте, трагічність, ніби як передчуття. І читаючи з перспективи часу, мені здався цей роман дуже пророчим, і в ньому дуже було багато тривоги, як на мене. Ну, я про нього багато говорила, дуже захоплено говорила, тому не буду повторюватися, просто ще раз вам зарекомендую цю книжку. Я знаю, що не всім вона заходить. Вона для когось, не знаю, задивна, захимерна, незрозумілий гумор, незрозуміло, навіщо це все було, але, ну, я раджу вам хоча б спробувати, тому що, як на мене, Йогансен прекрасний. Наступна книжка, це теж було перечитування, але перечитування там ще з шкільних так часів. Це авторка, яка дуже на мене повпливала і була важливою для мене, Ольга Кобилянська та її царівна. Я теж читала цю книжку на книжковий клуб з буктюберами. І, знаєте, я думала, що, можливо, пройшов уже час. І якось, я не знаю, мені здасться ця книжка за наївною, так, не такою прекрасною. Але я її відкрила, і буквально з першого речення на мене накотилась така ностальгія, ну просто до сліз. Тому що я згадала, як я це читала більше ніж 15 років тому. Я згадала, які моменти і чому мене підлітка так зачіпала, що мені відгукувалося.
Це було дуже зворушливо, це було якесь таке, не знаю, особливе читання. І ця книжка, попри те, що я якось зовсім по-іншому пам'ятала кінець, і деякі речі, можливо, теж уже сприймала трохи по-іншому, все одно мені дуже відгукнулася. І знаєте, там були моменти, коли от вона там розмірковує так про жінок, про місце жінки в суспільстві, і здавалося, пройшло вже більше, ніж 100 років. Але я згадувала якісь недавні так такі сексистські скандали і розуміла, що, господи, ми знову ж таки говоримо про одне й те саме. Про одне й те саме і доводимо просто очевидні якісь речі. Тому, якщо ви ще не знайомі з Царівною, то дуже вам раджу. Я часто повторюю, що це була моя перша школа фемінізму, коли я ще й слова такого не знала. Ось я вважаю, що це дуже важлива книжка. Це така книжка про дорослішання. Тут багато класних цитат. Так, десь вона так трошки по-старосвітському написана, але вона все одно дуже-дуже класна. Ну і Кобилянська заслуговує теж на таке перепрочитання. І ще одна книжка, яка дуже схожа на цю, це Ірина Вільде «Метелики на шпильках. Б'є восьма та повнолітні діти». Я в Ірини Вільде читала її сестер Річинських давно ще в інституті, тому що ми ставили уривки з них. Це така, знаєте, велика сімейна сага, дуже такі епопеї насправді. А ця книжка – це теж така своєрідна трилогія, яка розказує нам про дорослішання героїні та її друзів. З часу, коли там вона була ще такою малою так підлітком, як вона потім йде на навчання, як стає уже дорослою жінкою, і про ті вибори, які вона робить. Тут теж багато, власне, про становлення жіноче, про жіноче питання. Також тут є про націоналізм, про те, якою була румунська влада, і вона була дуже жорстокою. Я якось так не дуже пам'ятаю це зі школи, а вона була нічим не кращою за радянську владу з цими всіма її обмеженнями, про певний рух, так, який формується в цій школі, і деякі героїні, так, які були цими протестантками там, які організовували його, теж дуже мені відгукувалися, бо в школі я от була якась така, так, от, я би могла бути на їхньому місці, а сама героїня головна, так, вона от від мене особисто дуже відрізнялась, але, ну, вибачте, і час тут зовсім інакший. Але я її дуже співчувала. А тут буде і про сексуальне виховання, точніше про його відсутність, тому що, ну, вони елементарних речей не знають. І це з одного боку смішно, з другого боку зовсім не смішно насправді. А тут будуть любовні стосунки, аб'юзивні насправді. А тут будуть про непрості вибори, які робиться героїня, так, між різними там персонажами, і як вона обирає таки себе. І я дуже цьому радію. Це дуже така тонко написана книжка, дуже психологічна, дуже красива. Дуже важлива, дуже багатогранна. І вона з Царівною, я їх читала просто одна за одною, склали для мене таку прекрасну дилогію, так, тому що Ірина Вільде дуже любить Кобилянську, дуже любить її тексти, навіть її героїні теж тут читають Кобилянську в цьому романі, чи в цій трилогії повістей. Тому теж для знайомства з Вільде вважаю, що це просто ідеальний варіант. Ну і ще одна книжка, це не просто найкраща книжка української класики, а взагалі найкраща книга року. Це Агатангел Кримський та його Андрій Лаговський. Ну, я ж вам розказувала, так, про своє захоплення Кримським. Ми читали цей роман разом з буктюберами, обговорювали на прямому ефірі, і ми всі були ось такі от захоплені, просто екзальтовані. Так, ніхто взагалі не критикував цей роман, всі були в захваті, тому що це дійсно дуже хороша історія, яка теж нам розказує про декілька періодів життя героя Андрія Лаговського. Це досить автобіографічний текст, не зовсім автобіографія, так, бо це художня книжка, і Кримський багато що так перепрацьовував по-своєму, але для цього роману знати біографію автора досить важливо, так, бо він десь себе виписував в цей текст. Він про стосунки, про дружбу, про певну таку, знаєте, сексуальну напругу. В передмові сказано, що це перший роман про гомосексуалізм в українській літературі. Ніхто з нас з цим не погодився, тому що, якщо дивитися буквально, то цей роман не про це. Можливо, десь щось там Кримський сублімував, ховав і так далі. Можливо, є якісь натяки, але насправді роман не про це. Він швидше про такі дуже, знаєте, складні якісь нюанси психологічні, про дуже нервового героя, який сам це усвідомлює, який багато що переживає, який дуже прив'язується до людей, якому боляче, який, коли йому погано, ховається в книжки і в науку, і я його дуже в цьому розумію. І взагалі, коли я читала цей роман, мені хотілося постійно обіймати головного героя, хотілося йому співчувати, хотілося його підтримати, навіть попри те, що він не дуже гарний
гарно ставиться до жінок, але не, можливо, навіть не через те, що він якийсь, не знаю, там сексист, а через те, що він дуже-дуже сильно їх боїться, і тому навіть як автор, знаєте, боїться їх описувати. Ще українка Кримського за це критикувала. Ну і велика частина цього тексту відбувається в Утуапсе. Тому, коли недавно там були якісь вибухи, я така, о, я знаю, що це, я знаю, де це. І Кримський тут починає опис цього місця з того, що от прийшла Російська імперія і вигнала автохтонне населення, бо воно якесь не таке, бо воно дике, а ми їм принесли цивілізацію. Кримський це дуже критикує. Кримський каже, що повстання має бути збройне і силою. Ось, і тут він піднімає також теми оцієї національної так ідентичності, пошуку особистої якоїсь сексуальної ідентичності. Ну, дуже-дуже багато всяких складних питань, дуже такий емоційний текст, дуже хороший текст. Тому я дуже радію, що я його прочитала. Теж буду до нього повертатися і просто хочу ходити за всіма. І така, читайте Кримського, читайте Андрія Лаговського. Це дуже хороший роман. І не знаю, чому він не звучав так сильно так в українській класиці, чому так мало про нього знаємо. Як на мене, він чудовий і заслуговує на набагато більшу увагу. Категорію «Сучасна українська література» мені в цьому році соромно, тому що дуже мало я читала. Мені здалося, що і виходило якось менше, а з того, що виходило, не все мене цікавило, і з того, навіть що я читала, далеко не все мені сподобалося, але декілька книжок сьогодні покажу. По-перше, ця книжка така не зовсім, щоб сучасна, вже швидше навіть класична, але Оксана Забужко та її «Музей покинутих секретів». Це було моє теж перечитання. До речі, я останні 2 роки дуже багато перепрочитую книжок, хоча раніше я цього уникала. Мені здавалося, така, не знаю, втрата часу, а зараз здається, що ті речі, які я читала там 10 років тому, 15, 5 навіть, я вже хочу ще раз переосмислити, і мені дуже подобається перечитувати. От, власне, «Музей покинутих секретів», який я читала на книжковий клуб «The Ukrainians», і... По-перше, коли я читала перший раз, мені дуже подобалася тема. Оце коперсання в пам'яті, в минулому, в історіях твоїх родин. Це те, що мені дуже відгукувалось і дуже мені боліло. Коли я читала зараз, я зрозуміла, що я собі ці речі вже в голові і в серці поскладала. Що якісь ключові моменти я вже зрозуміла, і це для мене вже... не шлях пошуку так цієї ідентичності і цього минулого, а швидше шлях, ну не знаю, там до пояснення, так, або нагадування собі про нього, бо я вже його десь пройшла, так, десь розпитала, десь зрозуміла, десь, не знаю, вже прийняла так якісь свої принципи та постулати, але все одно це була дуже хороша мандрівка. Це роман про УПА, про декілька поколінь, які пов'язані між собою, про складні хитросплетіння так нашої історії і про ці секрети, які десь присипані так землею і які нас все одно болять і хвилюють, і без відкриття яких ми не можемо нормально будувати своє майбутнє. Ще раз отримала задоволення від цих довгих прекрасних речень. А мені вони не заважають. Я просто вхожу в цей ритм, знаєте, і текст мене веде за собою. Він дуже різний, ця героїня, вона теж така, не знаю, дуже емоційна. Так, у неї такі стрибки, у неї якась теж певна своя криза. Ось, і деякі речі мене навпаки цього разу сильніше зачепили, деякі навпаки мене здивували, тому що я, наприклад, першого разу не помітила, як героїня негативно описує практично усіх жінок, і це мене якось так неприємно вразило насправді. От, але зате мені, не знаю, більше зайшла саме її історія так особиста, тому що, ну, можливо, я вже трошки подорослішала і можу краще її знову ж таки зрозуміти. Тому перечитувати класні книги – це дуже хороший досвід, рекомендую усім. Ну і ця книга вкотре так потрапляє в найкраще за рік. Далі будуть книги від однієї авторки, 2 книги. Такого, здається, ще в моєму найкращому не було. Але це Ганна Городецька, і перша її книжка – це «Інклюзія». Це роман, про який я вам вже розповідала. Він розказує про вчительку вечірньої школи, яка викладає для людей, які там не закінчили свій час школу, так як якихось складних підлітків, людей, які там дорослі, але не вміють читати, складною долею, з неблагополучних сімей і з певними, не знаю,
тяжкими так стосунками з законом та правом. От, але вона намагається до всіх з них бути доброю і всім їм допомогти. Чи їй вдається? Це вже друге питання. Так? Але це така, здавалося, дуже проста історія, але настільки вона тебе захоплює, настільки вона тебе зачіпає, настільки вона в тебе зворушує якось, що вона мені дуже сподобалася, я вам теж її рекомендувала. І коли після цього авторка написала мені, що вона хоче, щоб я прочитала її найновіший, так неопублікований ще роман, написала свій відгук, то я, звісно ж, погодилася, бо це просто була така неймовірна можливість. І на той час книга мала виходити у видавництві «Прометей», я говорю про «Господь не любить веганів», але пізніше от вона вийшла в ВСЛ, і це набагато, думаю, навіть краще. Мені дуже подобається обкладинка, як саме видавництво її загалом видало. І тут ззаду також є мій відгук невеличкий на цю книжку. Це моє вперше, тому я тепер жартую, що я видаюся в ВСЛ, але це жарти, це жарти. Ось, сама книга. По-перше, вона мені потрапила дуже в настрій і в правильний час. Вона розказує про героїню, яка себе відчуває жабою. Знаєте, от є її ідеальна сестра, є її ідеальний хлопець, її колишній хлопець, власне, цієї жаби. Є якісь інші люди з ідеальним життям. А от в неї все якось не так. Знаєте, от така от як огидна жаба. Тебе щось тисне, тобі щось заважає, а у неї постійно якесь лахміття так навколо, що це там не несе до цієї хати. І ще у неї є дуже дивний і великий інструмент. Він десь там, не знаю, захований, замурований, але він звучить, він заважає. І ця книжка, вона дуже така, знаєте, глибоко символічна та, знову ж таки, метафорична. І мені настільки це сподобалось, мені настільки це відгукнулося. Тут буде от багато про таку внутрішню психологію, про те, чи наша героїня навчиться жити зі своїми демонами. Це, знову ж таки, невеличка книжка, але вона заставить вас подумати і емоційно так влаштує такі собі гойдалки. І ще, що вона робить буквально з першого речення, це вона отак б'є вас під дих. Тому що це написано від другої особи, постійно текст до вас говорить «ти, ти, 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 ти». І ти відкриваєш, ну ти розумієш, що тут нібито про героїню, так, яка говорить нібито до себе, але відчуття, що говорить до тебе, що тебе, наприклад, там, ну не звинувачують в чомусь, але от викривають, так? Це було з одного боку некомфортно, а з другого боку дуже цікавий досвід. Дуже цікавий досвід. А для мене ця книжка таким була собі шляхом. Тому мені сподобалося, вам теж дуже-дуже рекомендую. Ну і окремо про цей роман, цю повість обов'язково вам ще розкажу. І ще одна книга – це Сергій Осака та його «Три лини для Марії». Я в цьому році перечитала його «Нічні купання» в серпні. Це прекрасно, це просто прекрасно. Також читала його поезію «Небесна падалиця». З поезією трошки складніше, бо вона в нього така, ну, складна, як на мене. Але теж дуже гарно. Ну і прочитала також цю збірочку. Класичний Осака. Спогади, Полтавщина, якісь цікаві персонажі, якісь цікаві родинні історії. Плакала, сміялася, було зворушливо, було боляче, було весело. Ще одна хороша збірка, дуже люблю цього автора і вважаю його серед сучасних українських письменників дійсно майстром короткої прози. Тому вкотре раджу вам цього автора і його книжки, це буде справді вишукане задоволення. Далі розкажу про жанрову літературу, яка мені особливо сподобалася в минулому році, і розпочну я з любовних романів, які зараз активно читаю, принаймні більше, ніж взагалі до того, тому що мені подобається цей жанр, він мене розслабляє, навіть якщо книжка якась невдала, то я просто можу, там, не знаю, посміятися з героїв, з якихось недолугих сексуальних сцен, а якщо вона хороша, то я просто переживаю за героїв, радію за них і трішечки відволікаюся від всього, але перша книжка, вона такий несуцільний, так, любовний роман. Вона набагато багатогранніша, ну в ній більше всяких тем. Це Гудрун Скретінг «Три чоловіки для Вільми». Розказує нам цей скандинавський роман, це вже багато що говорить, про таку трохи химерну героїню, вчительку музики, досить закриту в собі, з певним таким трибом життя. Але помирає її батько і залишає їй листи, які вона має читати як адвент перед Різдвом. І от вона їх читає, в її життя приходять інші чоловіки, і от що з цього всього вийде. Тут є і любовна так лінія, і тут і про дружбу, ну і, власне, про якийсь стосунок з самою собою, з своїм минулим, про якісь певні зміни і можливість відкритися.
Тому це така книжка десь навіть екзистенційна, плюс вона дуже гарно написана, дуже зворушливо, є і такі і сумні моменти, і дуже смішні моменти. Тому мені вона сподобалася і чекаю, коли ВСЛ видасть продовження, яке вони вже обіцяють 2 роки, тому що надіюся, що воно теж буде таке ж хороше, як і ця книга. Наступна книга – це рекомендація від моєї подруги Дар'ї, яка любить жанр любовного роману, яка любить цю авторку, яка мені рекомендувала цей роман. Тому як тільки він вийшов українською, я одразу ж його замовила. Це Емілі Генрі та її «Пляжне чтиво». Книга нам розказує про письменницю та письменника. Вона пише любовні романи з щасливим кінцем, а він пише серйозну літературу, де часто хтось помирає або ж страждає. Вони опиняються в сусідніх літніх будиночках, кожен за своєю історією і за своєї причини. І так, слово за слово, домовляються, що вона напише щось серйозне, так, а він напише щось з щасливим кінцем. У них таке собі парі, але вони через це там спілкуються, зустрічаються, жартують, попри те ми дізнаємося, що там кожен з них так ховає чи відчуває. З одного боку, в цій книзі було також багато кліше і чогось такого очевидного, і спершу вона мені трошки не дуже зайшла, тому що я читала її в дуже невдалий час, коли були певні трагічні події, і вона дуже, ну, була на контрасті так з загальним настроєм. Але потім, навпаки, почала мене відволікати, і я почала переживати так за цих героїв, навіть якщо вони робили щось нелогічне або навіть бісили мене. І коли перегорнула останню сторінку, то подумала, що це таки хороша книжка, я з нею добре провела час, і це взагалі один з найкращих любовних романів, які я читала, тому з авторкою обов'язково буду знайомитися далі. Ну і цю книжку теж можу вам рекомендувати, якщо ви теж хочете щось таке розслабляюче почитати. І ще одну книгу теж я читала на клуб, який організувала Дар'я за каналу Грампірівірка та Оля Штець. Він називається «Довго і щасливо». Вони обирають раз в місяць якийсь любовний роман, читають його разом, обговорюють, і також є такий спільний чат в Телеграмі. Я разом з ними читала книгу Ешлі Постон «Мертві романтики». Вона мені дуже сподобалася своєю задумкою. Так? Тут у нас є героїня, яка здатна бачити привидів і говорити з ними. І також вона є гострайтеркою. Ну, англійською це типу привид і райтерка. Так? Вона вважає, що романтика мертва. Її батьки є власниками похоронного бюро, а вона любить гуляти цвинтарями. Ну і тут багато такого, знаєте, переплетення оцієї мертвої теми, привидів, похоронів і всього іншого, ну, власне, з романтикою. І от вона знайомиться зі своїм новим редактором, він дуже красивий, так, але потім стаються певні події, вона повертається в рідне містечко, до якого не хотіла повертатися теж через певні події, і бачить привид цього нового редактора, ну, значить, він мертвий. Здавалося, ну, яка тут може бути любовна історія, так, якщо він помер, але що буде далі, я здогадалася от буквально одразу, тим не менше мені все одно було цікаво. Ми з дівчатами зловили авторку на певних неточностях хронологічних і не тільки. Там було, знову ж таки, багато чогось такого, що не сподобалося. В кінці було забагато лишніх якихось рухів і сентиментальності, але от через те, як вона, наприклад, розказувала про своє ставлення до смерті, так, про описувала ці всі похорони, описувала, як вона жила в похоронному бюро. Ну, тобто, внизу у них морг, на першому поверсі у них стоять, ну, ці кімнати так для прощання, ну, а на горі вони живуть і граються тут. Ну, подумаєш, так, що тут такого. Як там вони цвинтарем гуляли, як у них розвивалися якісь стосунки, як вони спілкувалися. Дуже було багато таких хороших моментів, ну і багато мені було цікаво дізнатися, власне, про це похоронне бюро і про сім'ю героїні. Тому мої враження, що швидше сподобалось і навіть от потрапило в найкраще цього року. Далі будуть детективи, аж 3 штуки, тому що це Роберт Галбрейт, «Шовкопряд», його-її, «Кар'єра лиходія» та «Убивчий білий». Я прочитала їх практично один за одним. Мені дуже подобається ця серія через головних героїв, через їхній психологізм, через їхні історії, через складність їхніх стосунків. З кожною книжкою з закінченням я на такому, знаєте, ну, що буде між ними далі? І авторка тримає цю інтригу, тому що є наступні книжки, і там вони далі досі ще не разом, і може й не будуть ніколи разом, але ця напруга просто зводить мене з розуму. Ну і, звісно, класна детективна лінія. Тут цікаві, складні, жорстокі злочини, а мені якраз хотілося такого в минулому році. Тут не банальний так хід думки, подобається просто, як пише Джоан Роулінг, так? От як саме вона складає цю історію, подобаються персонажі, тому, ну, просто в захваті і чекаю продовження, хоча шкода, що видає KM Books, у них зараз не дуже якісні книжки. І ще одна книга фентезійна, я дуже мало читала фентезі в минулому році, не знаю чому, але
Але от одна потрапила в топ, це Тревіс Болдрі «Легенди та лати». Я читала її польською мовою, і це фентезі, яке нам розказує, ну, про якесь минуле, так, ну, про фентезійний світ, де є якась орчиця, яка попробувала каву і вирішила відкрити кав'ярню, не знаючи, так, що таке щось може існувати, як кав'ярня. І там, ну, все як в сучасному світі, так, їй приїжджає ця кавомашинка, потім там вона вигадує, що могло би бути ще до кави, ну, тобто, як розвиває свій оцей кав'ярний так бізнес, але це от в фентезійному світі минулого разом з різними фентезійними істотами. Це дуже мила історія, дуже проста історія. Вона про дружбу, вона про цікавих персонажів. Тут також є любовна лінія, яка, як на мене, була навіть трошки лишньою, ну, але окей. Мені, в принципі, сподобалася ця книжка, так, оцією своєю такою, з одного боку, дуже простою задумкою, але з іншого боку, от такою, яка захоплює, так, про фентезійну кав'ярню. Вона зараз, ця книжка, виходить українською мовою. Я собі планую теж, напевно, що замовити до колекції, що вона в мене була ще в паперовому варіанті. Ну і також є книжка теж цього автора, яка розказує ніби так про передісторію, так, теж цієї героїні. Я би теж з радістю її прочитала. Ну і загалом надіюся, що в цьому році фентезі в моєму житті, в моєму читанні буде більше. Остання категорія на сьогодні – це перекладна література, і тут теж було дуже багато хороших книг. По-перше, це Дональд Бартлмі «60 оповідань», книга, про яку я вам розказувала просто з великим захватом. Це постмодерн, це збірка оповідань, це дуже різні тексти, дуже складні тексти, тексти, в яких можна дуже-дуже довго розбиратися, які провокували мене, не знаю, щось шукати, про щось думати. Вони були дуже різними, але всі вони просто-просто прекрасні. Тому я в захваті від цієї книжки. Я дуже хочу знайомитися далі з американським, не лише постмодернізмом. Мені дуже подобається ця серія від Темпори. Тому я буду продовжувати і шукати інші книжки теж цього автора, тому що він прекрасний, він складний, але разом з тим, навіть якщо я чогось не розуміла в його оповіданнях, я все одно розуміла, наскільки вони прекрасні і все одно отримувала своє задоволення, тому дуже-дуже вам раджу. Наступна книжка – це Ясунарі Кавабата «Країна снігу». Це його збірка декількох повістей та оповідань. Я колись вже читала Кавабату, це один з моїх улюблених японських авторів. Мені дуже подобається його стиль. І тут теж. Тут багато про подорожі, про гейш, про якісь стосунки теж любовні. І це все на фоні гір, якихось курортів. Дуже хороша книжка. Я її читала перед лекцією про те, як читати японську літературу. Ну і після неї також дочитувала. Тому десь так це поглибило моє враження. І буду обов'язково до Кавабати та до інших текстів японської літератури повертатися. А ще одна книжка, вона така під японську літературу, це Девід Мітчелл «Тисяча осеней Якоба Дезута». Це теж просто неймовірна книжка. Зрозуміло, що це не зовсім, ну, це точно не японська література, це щось таке підяпонське, і це псевдоісторичний роман. Це означає, що він тут бере за основу якісь історичні події, але, ну, поводиться з ними вільно, так? В кінці цієї книжки є хронологія реальна, так, Японії того часу, коли вона була ще закритою країною, і цієї факторії, яка була на такому острові поряд, так, і через яку відбувалася торгівля. Ну і тут у нас є цей Якоб Дезут, який туди приїжджає як писар, але, ну, в нього така дуже цікава історія, десь, ну, він будує цю кар'єру так не самохідь, так вийшло. Але для мене ця історія в першу чергу про чесність, про людські якісь принципи, яких ти дотримуєшся, і тобі не означає так, що буде тобі від цього легше, швидше навпаки, але, ну, разом з тим ти залишишся, не знаю, собою, і щось хороше в твоєму житті теж буде. Окрім цього всього, так, оцей весь антураж Японії, закритої Японії, історія з таємним монастирем, дуже багато жорстокості також, дуже багато якихось таких складних так стосунків, якоїсь, не знаю, підкилимних ігор, крадіжок, корупції і всього-всього-всього іншого. Прекрасна книжка. Я мала її читати разом з іншими буктюберами, але якось всі говорили, що дуже складно читається, майже ніхто її не дочитав, а я отримала просто велике задоволення.
задоволення. Вона настільки мені потрапила в настрій, настільки легко читалася, що я тепер хочу інші книги Девіда Мітчелла, тому що це було прекрасне знайомство, ідеальне знайомство. Обов'язково про неї та про інші книжки ще поговоримо. Ну, а поки що просто вам раджу цю книжку. Наступна книжка – це Ернест Хемінгвей «По кому подзвін». Цю книгу я читала на клуб «The Ukrainians». Я до того в Гемінгвея читала його «Старий і море», звісно, ще в школі, і читала збірку «Чоловіки». І щось там, щось про чоловіків. І це таке, знаєте, моє перше, напевно, що ґрунтовне знайомство з Гемінгвеєм. Це його воєнний так роман, власне, про декілька днів цього героя, який має зробити певну місію з цим загоном і до чого це все приводить. По-перше, це дуже відгукувалося, ну, хоча це інша війна, так, інші події, інша взагалі реальність, але все-таки оця, цей роздум так, про життя під час війни, про небезпеку під час війни і все інше, воно дуже мені відгукувалося. І Гемінгвей дуже класно пише. От саме на цій книжці я нарешті це зрозуміла, наскільки він добре пише, наскільки ці його нібито прості речення, як вони зачіпають і як вони чітко передають атмосферу і відчуття і психологію цих персонажів. Це було просто захват, і хоча книга ось така товста, дуже легко вона мені прочиталася, тому буду знайомитися з Гемінгвеєм далі. Наступна книжка – це Сюзанна Кларк «Піранезі» чи «Піранезі», не знаю, як правильно говорити, але теж дуже химерна, дуже дивна книжка про героя, який опиняється в такому світі, який складається з безлічі мармурових кімнат. Їх там, не знаю, тисячі, він їх якось нумерує, якось розбирається в цьому всьому лабіринті. Поза цим всім там просто вода, і в кожному з цих кімнат так є дуже багато різних статуй, а є ще мертві, а є ще інший, який до нього приходить. Це і фентезійна історія, так? І, як на мене, філософська історія, і дуже метафорична історія, і дуже складні так ці всі персонажі, але разом з тим і дуже людяна історія, дуже добра історія. Ось про те, що насправді сталося, про якісь такі, знаєте, паралельні світи, які ми витворюємо в своїй уяві. І цей роман можна дуже по-різному читати, дуже по-різному інтерпретувати. Цим він мені сподобався, плюс дуже красиве видання від РМ. Теж ми цю книжку обговорювали на клубі з буктюберами, і теж про неї ще якось розкажу, тому що я читала в цій авторки також її Джонатан Стрейндж та Містер Норрел, і мені теж вона дуже сподобалася, тому якось ще окремо розкажу. І наступна книжка, вона теж була на книжковий клуб, цього разу «The Ukrainians», це Донна Тарт, її «Таємна історія». Років 5 тому чи 6 я читала «Щегля», мені дуже сподобалося. Ну і якось дуже довго відкладала також а іншу книжку цієї авторки. Тепер прочитала, це така собі нібито вже аж класика, так, Dark Fantasy, Dark Academy, точніше. Я не скажу, що я фанат цього жанру, але мені сподобалася ця псевдоінтелектуальність так, цього тексту. Я не знаю, чи свідомо авторка іронізувала, чи так уже здавалося, так, тому що от вона ніби говорить про компанію таких дуже розумних друзів, які там розмірковують про античність, які вивчають латину і всі такі от там, ну, дуже якісь особливі, а насправді вони не дуже особливі і не дуже розумні, так? І для мене це досить був такий іронічний текст. Текст, знову ж таки, з подвійним, потрійним чи якимось там дном. А плюс тут класна детективна лінія, тому що на початку нам розказують, що хтось помер, так? Когось убили, будемо відверті. Ну і потім ми просто дізнаємося, як саме це сталося, і зануримося в історії цих героїв і їхню психологію. Є певні несподіванки, нікому ти тут не співчуваєш, але сама історія неймовірно цікава. І тут дуже багато різних згадок літератури, алюзій. Тут також цікаво про роль вчителя-наставника так, в житті цих молодих, дуже ще не сформованих людей. Тому мені сподобалася ця книжка, і я би навіть якось її ще раз перечитала, ще повільніше і ще уважніше, тому що думаю, що тут є багато такого, чого я ще не встигла помітити. На цьому мої книжкові підсумки року завершені. Це буде дуже довге відео, але я довго збиралася його знімати, ви довго його чекали, тому дякую, що ви тут зі мною до кінця. Дякую за ваші перегляди, коментарі, підтримку, за ваші слова, за вашу підтримку на Патреоні.
Я дуже щаслива, що в мене є цей канал, що в мене є ви, і що я можу тут говорити про книги. Ви були моєю великою підтримкою протягом цього року, навіть коли в мене не було сили регулярно з'являтися, так, але я думала про канали, це така була моя мотивація швидше закінчити справи. Скоро з вами зустрінемося в відео з статистикою мого прочитаного, теж, як завжди, традиційне таке собі відео в кінці року, цього разу в лютому, але не будемо про це. Ну і надіюся також в нових відео, тому що, знову ж таки, зараз багато читаю, є одночасно дуже багато роботи, дуже мало часу, але читання – це те, що мене рятує, що мене заспокоює, тому я туди втікаю і ним насолоджуюся. Дякую вам ще раз за перегляд, нагадую вам ще раз про нашу акцію «Читаю для ЗСУ», нагадую про всі корисні посилання в інфобоксі і бажаю вам гарного настрою, попри все, гарного року, який уже не дуже добре почався, і кожен день якісь неприємні сюрпризи, але не маємо іншого виходу, окрім того, щоб триматися разом і вірити в краще, вірити в нашу перемогу. Гарного вам настрою, приємного читання і до нових зустрічей! Бувайте!